Упродовж першої половини дня на більшості закарпатських пунктів пропуску – автомобільні черги. Адже після великодніх свят більшість іноземців та заробітчан, які приїздили на Закарпаття до родичів, повертаються в Європу. Наприклад, на КПП «Теса», що в ЧОПі, рух повільний. На Тимсі ситуація простіша щодо виїзду. Там знаходиться десь також біля 50 автомобілів, але більше смуг руху, тому оформлення йде швидше. Ще одна причина – посилений контроль на угорському боці кордону. Зараз перевіряють усіх через базу Інтерполу, а це значно уповільнює процес. Водії кажуть, такого затору не очікували, але нікуди від цього не подітися. Сьогодні вже хоч менше колійка, а вчора колійка була почти до моста. От. Як роблять, то понятно, що роблять нормально, просто дуже багато машин наїжджає. От, і... Ну, чим це зв'язано? З святами? Да, по-перше, святами, тому що перед святами приїхали заробітчани, багато людей. От, і багато хто вернувся додому на Пасху, а зараз всі вертаються назад додому. І от із-за того такі великі колійки. Напевно, щось перевірки якісь, або більш поглиблено перевіряють машини. Може, щось відпрацьовують. Я не знаю, з чим зв'язано, але я думаю, що велика десь на 1,5. Можливо, з цим зв'язано, але такі черги зараз тут постійні. Дуже рідко така черга велика. Угу. На вашу думку, з чим це зв'язано? Надіюся, з великодніми праздниками. Пасажиро-транспортний потік збільшився у порівнянні з попередньою добою, зазначають водії. Чому так повільно рухаються автівки на КПП «Лужанка» – не розуміють. На Лужанці так само, як і в ЧОПі, на українському боці автівки пропускають швидше, ніж на угорському. У зв'язку з святами, які склалися у нас на державному кордоні, і з тим, що угорська сторона, на жаль, погано працює, там також є затори на суміжній стороні, у зв'язку з недостатнім кількості персоналу, наш пункт пропуску спроможний оформляти велику кількість транспортних засобів, так як щоденний аналіз нас щодо оформлення осіб і транспортних засобів складає більше транспортних засобів до 2000, а осіб до 700 осіб. На в'їзд і на виїзд з території України. Як зазначають прикордонники, велике навантаження транспортних засобів на в'їзд у п'ятницю, коли люди повертаються з Угорщини, а на виїзд – у неділю, коли знову їдуть на роботу. Питання зменшення черги на КПП «Лужанка» вже вирішують. Ну, зараз у нас виставлені додаткові прикордонні наряди на рахунок того, щоб пошвидшити оформлення осіб і транспортних засобів. У нас виставлено на кожній лінії по 2 прикордонних нарядів перевірка документів. І по можливості на автобуси, на в'їзд і на виїзд беру щоб прискорити оформлення транспортних засобів. Водії сподіваються, що такий ажіотаж скоро минеться і перетнути кордон держави можна буде швидше. А прикордонники, у свою чергу, закликають моніторити ситуацію через онлайн-веб-камери на контрольно-пропускних пунктах України та правильно розробляти маршрут для комфортного пересування.